Попри зростання за останні роки в Україні кількості євроскептиків, переважна більшість її громадян продовжують мріяти про те, що одного світлого дня двері Європи відчиняться і для нашої країни. Враховуючи той факт, що понад три чверті українців ніколи не були за кордоном, як опоненти, так і прибічники євроінтеграції, свою позицію формують значною мірою завдяки різноманітним, не надто достовірним міфам про те, що ж чекає на Україну після вступу до Європейського Союзу. На жаль, це стосується не лише побутових, але й парламентських дискусій. Дуже часто в таких дискусіях рівень аргументів народних обранців залишається на такому ж примітивному рівні. За цим особливо прикро спостерігати, усвідомлюючи, що свою персональну євроінтеграцію парламентарі давно здійснили. Навіть ті, які палко закликають українців до інтеграції в Євразійський Союз, свої гроші та дітей воліють тримати в європейському. Проводячи значну частину свого життя в Мілані та Парижі, українські державні мужі мали б знайти час не лише для шопінгу. Європейський Союз – це не найкращі в світі дороги і не найвищі в світі стандарти життя її мешканців. Дороги, соціальне забезпечення та низький рівень корупції – наслідок тих цінностей та принципів, які не лише декларуються, але й реально існують в країнах Унії. Європа – це насамперед об'єднання демократичних, а вже потім успішних держав. Фактично, це живий приклад того, як реальна демократія в країні може впливати на добробут її мешканців. В цьому, зрештою, немає нічого дивного, адже господарі завжди живуть краще, ніж кріпаки. Хоча б по тій причині, що вони здатні впливати на те, що при розподілі національного продукту їхні інтереси враховувались за пріоритетним, а не залишковим принципом. В цьому контексті необхідно чітко усвідомлювати, що Україна в її нинішньому вигляді не має жодного шансу на входження до Євросоюзу. Там знайшли б місце для конституційної монархії, проте не для деспотичної. І не варто розраховувати, що ситуація виправиться сама собою. Реформи, якими єврокомісари пропонують Януковичу обмежити свій молодий абсолютизм добровільно, в самих європейських державах приймались на багнетах численних революцій. Громадяни України можуть, звичайно, ще довго закривати на це очі, проте євроінтеграція знаходиться винятково в їхніх власних руках. І найефективнішим механізмом такої євроінтеграції є механізм, розроблений 200 років тому доктором Жозефом Гільйотеном. На все добре, нехай щастить.